Восьмирічний Артем Шумейко на всеукраїнському турнірі з рукопашного бою отримав диплом за волю до перемоги. Для нього це були перші змагання за рік тренувань. Хлопець зізнається, хвилювався через сильних суперників. Там було три бої. Перший бой виграв, другий програв і третій програв. Рукопашним боєм Артем займається за прикладом старшого брата Максима. На всеукраїнському турнірі той здобув срібло. Змагання 10-річний спортсмен порівнює з іспитом. Це для мене як екзамен. Тренування – це я готовлюсь до цього, а змагання – це я його здаю. У грудні Максим Шумейко поїде на чемпіонат світу з рукопашного бою до Харкова. Каже, аби піднятися там на п'єдестал, треба попрацювати над борцівською технікою і різкістю. Я хочу стати мастером спорту, тренером, щоб тренувати дітей і ставали такі, як я. На турнірі «Магістр бойових мистецтв» Хмельниччину представили 14 спортсменів. 5 із них повернулися додому з медалями. В дозовному контакті преобладає іменно бросковая техніка. Тому і були деякі пораження із того, що не до кінця спортсмени володіють бросковою технікою. Но учитывая то, що зараз починається 2018 рік і перші соревнования будуть зв'язані іменно з дозованим контактом, тому ми, я думаю, підтягнемо броскову техніку і бойові, і будемо виступати вже більш успішно на інших соревнованнях. Ярослава Антушевська, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.